Ми вирішили всією фракцією показати, що нам це не байдуже, що ми пам'ятаємо тих людей, які боронили суверенітет України. Ми маємо кожного дня, 29 серпня, кожного року бути саме тут. Ваші діти герої, бачите? Вони герої. Ми хочемо, щоб то молоде покоління, підростаючи, щоб вони не знали таких бід, які ми зазнали, і наших дітей вже немає. А про ваших синів, щоб знали, навпаки, щоб знали, як страшно буває, як на війні, і що таке смерть, і що таке повага до цієї людини, яка пішла на смерть, заради того, щоб зараз ми мали мирні небо. Ми вирішили віддати пошану родинам загиблих воїнів, героїв, щоб це був такий сакральний для всіх, для нас день, і це день відповідальності, щоб всі відчували, для чого ми прийшли. Як ви думаєте, чому президент України встановив День пам'яті захисників саме 29 серпня? З чим це пов'язано? Це навіть запитання не до мене, ти до нього. Але 29 серпня ви пам'ятаєте ті події п'ятирічної давнини? Що було саме в цей день? Ми всі пам'ятаємо. Що було? Всі пам'ятаємо, і тому сьогодні ми тут. Всіх святих, душі спочили грабів своїх, воїнів, що життя своє за волю та незалежність нашої батьківщини поклали, в святих оселях оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, а нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Ви знаєте, починати всю каденцію і нову сесію Верховної Ради з молитви за загиблих воїнів дуже символічно. Воно дуже тебе, знаєте, з одного боку надихає, тому що дає велику, знаєте, мотивацію, заради чого ти йдеш робити зміни в країні. А з другого боку, в якомусь сенсі повертає в реальність. В реальність, якій йде війна, які гинуть люди, в якій сім'ям загиблих потрібна підтримка,